Ну, скажімо так, державна служба, я її віддав більше 25 років. В Львівській обласній державній адміністрації працюю останніх 6 років, до того часу 20 років, в правоохоронних органах. Чому саме державна служба? Ну, тому що, напевно, що ця служба дозволяє людині самореалізуватись і досягти якихось успіхів в сфері, яка відноситься до життєво важливих сфер. На сьогоднішній день з назви відділу оборонної роботи взаємодії з правоохоронними органами практично можна взяти весь спектр роботи, яка проводиться відділом. Це і забезпечення охорони, оборони, і підтримка наших хлопців, які бережуть нашу країну на всіх рубежах. Тому ця робота потребує використання всіх своїх знань, набутих як на попередньому місці роботи і служби, так і всі 6 років, які віддані службі в обласній державній адміністрації. Взагалі рахували, що державна служба – це для людей з досвідом і люди, які пропрацювали не один рік. Але державна служба останнім часом проходить постійну трансформацію. І це насамперед не лише від того, що приймаються якісь законодавчі зміни, але від молоді, яка приходить в державну службу. І вони є гнучкіші, ніж, скажімо так, люди, які пропрацювали все життя в державній службі. На сьогоднішній день державна служба потребує змін. І я думаю, що молодь, яка хоче щось для держави зробити, то, скажімо так, непоганий старт – державна служба.